спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Вчора мама варила грибну юшку. Я її боявся їсти. Твоя мама погано готує? Ні. Просто я ті гриби збирав. Ніби всі були білі, але я не зовсім впевнений. І сьогоднішня легенда про гриби. Цікава і пізнавальна. Коли людей було мало, стався великий голод. Бог спустився на землю, побачив це і вирішив допомогти бідолахам. От не врожай, їсти нема що. Потрібно створити ще якусь їжу. О, придумав. Створю таке, чого можна нагребти мішок. І назву це грибами. Гарний вийшов. Кілограми на 3. А тепер гриби плодіться. Відпочину і ще інші види наліплю. А що це ти таке наробив, Боже? Люди голодують, я зробив їм нову їжу. Гриби. Смачні. Можна варити, засолювати, сушити. Ото перший вид. Білі гриби. Тепер люди будуть її збирати і тебе хвалити. Та я не за хвалу добро роблю, а просто про людей піклуюся. Ото й Бог постійно людей на свою сторону прихиляє. А я візьму і теж гриб створю. Ти гарніший. Мене також люди будуть хвалити. Красота. А тепер подивимось, кого люди будуть згадувати, коли гриби їстимуть. Казали, що то гриби і їх можна їсти. Синку, збираємо. Будемо сьогодні грибну юшку варити. Ану спробуємо, це білі гриби. О, яка смакота. Тепер будемо мати що їсти. Ням-ням, видно, що їх Бог створив. Засмакувало. Добре. Це мене дуже тішить. Чекай, чекай, ще мої гриби куштували, мої гарніші. А зараз попробуємо інший вид грибів. Схожі на білі, але синіють, коли їх надламати. І на ніжці багато червоного кольору. Гідота, живіт від них болить. Фе! Та то чортові, він їх навмисне зробив, схожими на білі, щоб люди труїлися. Фу! Точно, так і назвемо їх, сатанинські, і більше збирати не будемо. Твої гриби отруйні. Тепер тебе точно згадуватимуть люди, коли їх бачитимуть. Знов ти мене перевершив, а я ще гарніші гриби зроблю. Мухомори! Ну що, ти які гриби збирав? Мої не синіли, значить були добрі. Кажуть, що дітям гриби їсти не бажано. Важка їжа, перетравлюється лише 5%. І ті 5%, напевно, хробачки. А мені нормально, всім щасливо. А я побіг юшку доїдати.